Будь ласка, Віктор Галасюк від Комітету з питань промислової політики і підприємництва. Він є головою цього комітету. Просимо. Дякую, шановна пані Ірина, шановні колеги народні депутати. Пропоную розглянути на цьому тижні два дуже важливих галузевих промислових законопроекти. Перший законопроект 6382 про продовження на 2 роки дії підвищеного мита на експорт металобрухту з України. Цей стратегічно важливий законопроект дозволить забезпечити сировиною українські металургійні підприємства, а значить забезпечити стабільність гривні та відсутність шаленої інфляції, яка загрожує у випадку, якщо цей законопроект не буде прийнятий. Я хочу нагадати, що завдяки дії втричі підвищеному вивізному миту на металобрухт протягом останніх 8 місяців вдалося зберегти кілька десятків тисяч робочих місць в українській промисловості, а також не дати скоротити на 1,5 мільярда доларів торгівельний баланс України. Це є надзвичайно важливим. Прямий податковий вплив цього законопроекту на бюджет України оцінюється в суму понад 1 мільярд гривень додаткових надходжень. Другий дуже важливий галузевий законопроект 5495 щодо збереження українських лісів, запобігання незаконному вивезенню необроблених лісоматеріалів. Він містить дві норми. Перша – це криміналізація контрабанди лісу-кругляка, тобто дуже жорстка відповідальність, бо це є національне багатство, це є легені України, це є майбутнє наших дітей. І друга норма – це обмеження внутрішнього споживання лісу-кругляка в Україні для того, щоб ми повністю відповідали не тільки духу, а й букві міжнародних зобов'язань України в рамках Світової організації торгівлі. Прийняття цього законопроекту посилить переговорні позиції нашого уряду на міжнародній арені і дозволить зберегти мораторій на експорт лісу-кругляка, який ми дуже правильно з вами прийняли в українському парламенті. Прошу підтримати. Дякуємо.